За минулий рік мерія не виконала план наповнення бюджету від приватизації та відчуження комунального майна. За словами голови міського департаменту фінансів Світлани Бедреги, до бюджету розвитку надійшло 264 мільйони гривень. Тобто місто недоотримало більш ніж 7 мільйонів. План надходження коштів пайової участі виконано на 100%. Майже 70 мільйонів надійшло від продажу землі. А от план приватизації комунального майна було виконано лише на 76,5%. Замість запланованих 85 мільйонів гривень до міської скарбниці надійшло на 20 мільйонів менше. Департаментом фінансів проведено порівняння, аналіз рівня виконання річних планових показників загального фонду бюджету по окремим великим містам та обласного бюджету. Ми знаходимося посередині. Попереду у нас місцеві, в цілому місцеві бюджети середній відсоток 100,8%, місто Львів також 100,8%, місто Харків, Дніпро та обласний бюджет не по тим даним, які є в засобах масової інформації, не виконали в цілому план.